У Запоріжжі знову ДТП з маршруткою. Вранці на вулиці Південне шосе біля повороту на проспект Металургів маршрутка на швидкості врізалася у причіп фури. У момент зіткнення у громадському транспорті перебувало 8 пасажирів, травмовано 5. Постраждав і водій мікроавтобуса. Їх забрала швидка. 3 обстежили та відпустили додому на лікування, інших госпіталізували. Одна із пасажирок отримала значні травми, її одразу прооперували. За фактом події триває розслідування. Троє госпіталізовані через лицеву хірургію, один постраждавший, водитель госпіталізований в відділенні травматології з койками політравми, і одна жінка, що по настоящий час знаходиться в операційній, буде госпіталізована в відділенні інтенсивної терапії общого профілю за відділенням травматології, ортопедії. Там це саме... серйозне щось, так? Да, дуже серйозно, там настоящая політравма. Це повреження скелета, повреження там грудної клітки, черепна травма, травма органів живота.